Євангелія Царства. Це Євангелія нашого Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Євангелія має силу. І вона має силу тільки в тих, хто вірує, хто вірує в цю Євангелію, хто сповідує цю Євангелію, хто несе в серці цю Євангелію, а це нести в серці Ісуса Христа. Як Ісус молився, пам'ятаєте до Отця Небесного, Він ішов кудись. Віддаляючись від своїх учнів, щоб перебувати з Богом. Як ти перебуваєш з Богом? Які думки твої? Як часто ти про нього згадуєш? А якщо згадуєш чи не отримуєш відпір від тих, хто стоїть з тобою поруч? Моліться. І Я зараз молюся і зв'язую всякий дух неправди, дух брехні. Я зв'язую всяку темряву зараз навколо вас, щоб ви почули сьогодні істинне слово, щоб серце ваше наповнилося життям Ісусом, яке Він посилає нам. Я молюся і за вас і зв'язую теж навколо вас темряву. Господь дав нам силу і владу зв'язувати її. І розрушаю діла дьявола, тому що Він перечить вам прийти сюди, багатьом, дуже багатьом, які слухають нас. Сьогодні я вірю, що ти станеш вільним. І Я вірю, що багато з вас, коли почують Слово Його, це слово, яке сьогодні ми будемо говорити, багато з вас отримують звільнення. Тому що ви станете і підете дорогою Господньою. підете разом з Ісусом, підете разом з істиною. Піднявши руки перед Богом, ви будете славити Його, і слава ця буде виливатись з ваших сердець, бо ви будете являти волю Божу. Тому я молюся за це, Господь. І сьогодні молюся за те, щоб впали всякі перепони людям, які хочуть прийти, хочуть пізнавати цю істину, хочуть пізнавати Ісуса Христа, щоб вони нарешті вирішили. Я піду туди. Я хочу бути між тими. Хто каже, що в них звершується воля Божа. Я хочу бути там, де звершується діяння Царства Божого. Адже ж Ісус Христос, коли виганяв бісів, Він сказав, що Царство Боже прийшло на цю землю, якщо я Духом Божим виганяю бісів. Вони не мають проти нас сили. Я знаю це і проповідую це кожного разу. І мені хочеться і сьогодні вам говорити саме про це. Але хочу говорити про те, тому що є багато людей, які називають себе християнами, і в кінці кінців ми бачимо, що живуть вони зовсім не по-християнськи. Ми бачимо це. І ця проповідь буде підтвердженням того, що сьогодні буду говорити, хто не з Богом, той з дьяволом. Хто розкидає, той не збирає, хто противиться Богу, той не з ним. Хто противиться Слову Божому, той противиться жертві Христа, смерті Христа, яка була звершена на Христі. Ти чуєш мене? Тобі прийдеться або прийняти, або розкидати далі істину, гавкаючи на неї, протистоючи їй, виконуючи діла дьявола. Тому наша сьогодні молитва і наше сьогодні слово все буде проти того. Хто зв'язав вас, люди, релігією, цим духом, небезпечним, дуже духом, який каже, що ви християни, а такими ви не є. А якщо і стали християнами, то ви спротивилися слову Господньому, спротивилися істині і живете гріхом. І ви почуєте, що Бог відвернувся від вас, тому ви піддалися гріхам, таким гріхам, за які Бог колись на содом і Гомору Скинув вогень. І всі тоді загинули. Окрім декількох, за яких став муж Божий Авраам. Я хочу, щоб ви знали, що ми нічого не придумуємо від себе. І я хочу, щоб ви все-таки послухали те, що буде говоритися сьогодні, щоб ви змогли відкрити Євангелію і прочитати, чи справді я говорю згідно Євангелії. Це слово відкрилося мені ще минулого разу, я вам обіцяв, що я вам розкажу про це. І я вірю, що ви сьогодні будете справді здивовані про те, що говорить Євангелія. Дуже будете здивовані, тому що це слово відкривається для нас, простих людей, щоб ми могли зрозуміти, як діє Бог. І від кого Бог відвертається, і що з такими людьми буде?